підсоєдняється дрот. Дрот цей пускається, опять же кажу, що у вікно, і там він підключається до мережі. Катерина живе у приватному секторі Миколаєва. Каже, генератор купили ще до війни, про всяк випадок. Тепер радіють. Коли по місту зникла електрика, в їхній оселі проблем не відчули. Холодильники сутки, ну, добу держуть, а тоді розмерзаються, і ну, там якісь запаси є. І ми вмикаємо на годину-дві, підтягуємо холодильники. Ну, і в цей момент, коли генератор робить, все одно ще ми включаємо телефони свої на підзарядку. Трохи ми вмикаємо телевізор, подивимося, якісь новини подивимося, ну, так. Сусіди привезли пальне для генератора. Натомість родина тепер допомагає і їм. Я в Фейсбуці написала, в нас є група в Фейсбуці, і я написала, що кому треба, приходьте, ну, краще, щоб воно не згодилось, але чекаємо. Проблем немає, да. Я піду до Катерини, там включу, заряджу телефон. От. Морозильна камера в мене витримує три доби без проблем, це вже провірено, так що особих проблем немає. Хлопцям там в траншеях набагато тяжче, ніж нам тут без світла. Великий запас води, бо ж без електрики її було ніде набрати, заряджені пауербанки та настільні ігри. Так підготувалася до відключень світла родина Інни. Ми навчилися розмовляти, теж грати. Ну, як навчилися? Наче як здавалося, що це звичайні речі, але, знаєте, сучасний світ, він такий, і батьки, і діти часто сидять в телефонах під час відпочинку, а це нам дозволило перейти на такий формат, як в моєму дитинстві. Свою викладацьку роботу у виші Інна вже також підлаштувала під нові реалії. Дистанційне навчання її студенти продовжують навіть, коли тимчасово нема світла або інтернету. Працюємо в асинхронному режимі, тобто записуємо відео, записуємо, я, зокрема, записую аудіо ще пояснення до лекцій, до практичних робіт, тому що часто інтернет не тягне, наприклад, відео, а аудіо нормально тягне. Наразі магазини та підприємства Миколаєва працюють. Знову почали жителям міста розвозити питну воду. А от відновити рух електротранспорту змогли лише напередодні. Повернути в парк вагони 23 листопада було важко. Тролейбусам це було трохи простіше, тому що вони знаходяться на асфальтній дорозі, їх цепляв трактор і віз в парк. То з трамваями ми затягнули в парк лише ті, які також знаходяться на сумішній, де колія суміщена з проїжджою частиною, а ті, що були на зелених зонах, вони ночували там. Після безпрецедентної атаки 23 листопада відновити живлення вдалося завдяки титанічним зусиллям енергетиків, але досі є страшенний дефіцит електроенергії, пояснюють в Миколаєвобленерго. На жаль, вимушені відключати екстрено, відключати для того, щоб зрятувати систему і не допустити ще одного блекауту наших споживачів. І, на жаль, графіки погодинних відключень на сьогоднішній день не працюють. Всі енергетики працюють, але стаються аварії, стаються після таких обстрілів, повторно відключаються якісь блоки. На випадок нових масових відключень в Миколаєві вже відкрили нові пункти незламності. Вони також працюють як пункти обігріву. У місті Миколаєві та області розгорнуто роботу 33 пунктів незламності, з яких 8 мобільних та 25 стаціонарних на базі державних пожежно-рятувальних частин. Дані пункти незламності користуються великою популярністю, працюють у цілодобовому режимі і їх уже відвідала велика кількість людей. Нових стабілізаційних відключень не минути, але і тим, у кого зараз світло є, наполегливо радять економити. Енергетики працюють і готуються до будь-яких сценаріїв в країні. Марина Михайловська, Олексій Фікс, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».